За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 червня в Україні підтверджено 27 856 випадків COVID-19. З них 12 412 хворих одужали, 810 померли. Протягом останньої доби лабораторно підтверджено 394 випадки. На амбулаторному лікуванні 19 614 пацієнтів. Підключення до апарату штучної вентиляції легенів потребували 304 особи. За останню добу в Запорізькій області зареєстровано 3 нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Одужало 4 хворих, летальних випадків не зафіксовано. Станом на сьогодні зареєстровано 499 лабораторно підтверджених випадків, у тому числі 51 серед дітей та 73 серед медичних працівників. Одужало та виписано із стаціонарів після негативних повторних обстежень на коронавірус методом ПЛР 290 хворих. Зареєстровано 14 летальних випадків. Всі померлі – особи похилого віку та відносились до групи ризику. Мали супутні гострі або хронічно-серцево-судинні патології, вікові порушення з боку серцево-судинної системи, злоякісні новоутворення, цукровий діабет. Продовжує лікуватись 194 хворих, із яких 51 в стаціонарах, 143 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів.